Слава Господу, що є можливість в нас разом сьогодні зібратися для того, щоб прославити Господа і роздумати над Словом Господнім. В кожного з нас є такий якийсь ряд рис характеру, які подобаються і нам, і тим, хто з нами живуть. І разом з тим є якісь якості характеру, які, можливо, нам не дуже подобаються. І я хочу поговорити про деякі позитивні якості, які нам треба розвивати, бо вони потрібні нам як в духовному служінні, так і в земному житті, в різних сферах нашого життя. Вірність, відданість і відповідальність. Ми хочемо мати вірних друзів, відповідальних працівників на роботі. Хочемо, щоб чоловік був вірний дружині, а дружина – чоловікові. І в різних сферах життя ми можемо це застосовувати, і нам так подобається, коли поруч з нами є люди, які є відповідальні, вірні. Десь держава очікує, щоб ми, як громадяни, були відповідальними в тих чи інших ситуаціях, і особливо зараз. Коли ми переживаємо такий стрес, війну, багато людей проявили відповідальність в тих чи інших ситуаціях, а хтось безвідповідальність. По відношенню, наприклад, до своїх близьких і інше. Я знаю, наприклад, сім'ю, де чоловік взяв свідоцтво багатодітної родини і покинув жінку з 4 дітьми і втік в Європу. Не на заробітки, а взагалі втік. Це безвідповідально було. Дуже. Це було невірність до своєї сім'ї. Це якось було, навіть, не знаю, важко вже порівнювати з чимось. Але це реальність. А десь, ми знаємо, загинула мама, обнімаючи свою дитину, пригорнувши її до себе. Це діаметрально протилежні якісь речі. Ми можемо таку приклад застосовувати до духовного служіння і до інших якогось сфер життя. Але коли ми дивимося в Слово Боже, дивимося на поведінку учнів Ісуса, коли ось Ісус був на землі, Він проповідував, вони вже часу багато з Ним провели, 3 роки, і ось Ісуса зрадили і розіп'яли, несправедливо звинуватили. Ми знаємо цю історію. А що учні? Проявили відповідальність, вірність? Ні. Вони розбіглись. Хто куди? Ми не бачимо тут ні вірності, ні відповідальності. Вони налякані, там десь закрились в кімнаті. Щоб часом з ними не сталося те, що з Ісусом. Ну коли Ісус воскрес, і Дух Святий зійшов на апостолів, коли Він їх охрестив Духом Святим, в одне тіло утворилась Церква Христова, ми бачимо зовсім інших людей. Це були, ну, якісно інші учні. Це були послідовники Ісуса, які і в вогонь, і в воду готові були йти, які не боялись, в яких відчуття відповідальності було за ту віру, за Ісуса Христа. Вони несли Його слово, благозвістку в дуже важких обставинах. І ось, чи є таке одне слово, яке може об'єднати всі ці 3 поняття? Є таке слово, яке називається посвята, посвячення. Посвятити себе комусь або чомусь. І коли стоять тут, а у нас, можливо, ось, коли вінчання відбувається, кажуть, і в радості, і в горі, поки смерть не розлучить нас, люди посвячують стосункам один одному, да, нашому коханню, нашій сім'ї, посвячують один одного. І це завіт. І в нас буде хрещення на наступну неділю, і буде цілий ряд людей, які теж будуть говорити Господу, свідчити перед людьми, і перед небом, і перед Богом, і перед людьми про свою віру в Ісуса Христа, про свою відданість Господу. І це чудово. Посвята. Давайте трішки буквально
кілька важливих думок і кілька місць прочитаємо, що говорить Господь про посвяту. Це дуже важливо, бо Бог будує взаємовідносини з людиною, основана на вірності і посвяті. Не можна з Богом мати відносини без вірності, без посвяти. Господь хоче бачити посвячене життя наше, посвячене Йому, стосункам нашим з Ним. Не можна бути, любити людину і бути невірним їй. Це неможливо. Тому перша теза або думка посвячення показує нам, що в нашому житті головне, а що другорядне. І читаємо слова Ісуса Христа, які Він сказав в Євангелії від Матвія, 6 розділ, 24 вірш, 6:24. «Ніхто не може служити двом панам». Тому що або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або до одного виявлятиме прихильність, а іншого зневажатиме. Не можете служити Богові й мамоні. Мамона – це багатство земне, гроші і подібне до цього. Тобто тут закладений принцип. Принцип такий – ми не можемо одинаково посвятити себе кільком речам. Він каже, двом панам. Що значить двом панам? Не можна себе кільком одинаково посвятити. Не можна і Богу, і мамоні, і всім хорошо, і ще. Не можна. Щось буде переважати, щось буде домінувати, щось буде в серці важливіше. І нам потрібно на це звернути увагу, бо Господь хоче, щоб ми посвятили наше життя Йому. Ісус Христос посвятив себе тій місії спасіння людства, нашого з вами. І ось Він каже, Іоанна 13 розділі, там були такі слова, Ісус каже, що, верніше, Іоанн каже, що Ісус явив ділом, що полюбив своїх, які в світі, до кінця полюбив їх. Він ділом довів, що Він полюбив, і Він це доказав на ділі. Він віддав своє життя. Отже, в нашому житті є щось, чому ми себе посвятили. І це щось є для нас дуже важливе. Бо зазвичай, якщо людина посвятила себе чомусь або комусь, вона буде цьому надавати великий пріоритет в житті. І навіть якщо людина каже, я посвятив себе Богові, це для мене дуже важливо, ну я для цього не знаходжу час. Зато ти знаходиш для чогось іншого. Можливо, це кар'єра, можливо, це, не знаю, там робота, задоволення якісь, можливо, це твоя сім'я, чи діти, чи ще щось. Можливо, це ти сам. Я сам собі посвятив. Я нічому себе не можу посвятити, бо я егоїзмові своєму себе посвятив. Є люди, які люблять себе більше всього. Посвячення наше показує, що в нашому житті головне, а що другорядне. Якщо людина посвятила себе Господу, це видно в житті. Якщо ми посвятили себе Господу, для нас все, що Боже, є цінне. Ми стаємо схожі на Нього. Ми на Ісуса схожі, бо ми посвятили себе Йому. Ми рівняємося на Нього. Його інтереси – це мої інтереси. Його цінності – це мої цінності. Те, що Йому цікаво, мені цікаво. Те, що для Нього важливо, для мене важливо. Друга думка. Друга думка полягає в тому, що посвячення, воно визначає сутність людини. Воно визначає сутність людини, бо який я, тому я себе й посвятив. Тому що те важливе, чому я себе посвятив, воно формує мене і мій характер. Якщо людина посвятила себе кар'єрі, або, наприклад, збагаченню, це для неї саме важливе. Вона будь-де буде, в яких би обставинах не була, де б вона не була, вона буде думати, як я можу збагатитись ще більше. Це все, це зміст життя. Я цьому себе посвятив. Така людина жадна стає. Я не можу нічого віддавати, бо я хочу тільки збільшувати те, що маю. І це, наприклад.
Може щось бути. Може людина слави, визнання шукати. Я буду все робити для того, щоб тільки визнання шукати, щоб мені похлопали, щоб мені подяку вручили, щоб мене піднесли. Посвячення показує нашу сутність. Притчі, 4 розділ, 23 вірш, 4:23 притчі. Більше всього, що бережеш, бережи серце своє, бо з нього джерело життя. Тобто в серці – це мої вольові якості, це центр особистості, місце пріоритетів моїх, місце прийняття рішень. Тому серце потрібно берегти, бо там сутність моя. Тому якщо я посвятив себе, чомусь це заполонило моє серце? Очевидно. Якщо ти посвятив себе чомусь, ти витрачаєш на це час, зусилля, думки, місце і в серці, і в розумі. Скрізь. Я весь там. Якщо дивитися на твоє життя, твоя посвята, що вона показує? Посвячення – це як вісь, кругом якої крутиться твоє життя. Подивіться не просто на слова, а на діла, бо наші діла кричать голосніше за слова. Тобто я маю на увазі те, що людина може говорити правильні речі, а робити інше. Я можу говорити правильні речі. Ну, чи ти робиш так, як говориш? Я посвятив себе Господу. Я посвятив себе вічному. А ти живеш так? А ті, хто з тобою живуть, можуть підтвердити це? Ті, хто працюють з тобою, знають тебе збоку? Третє, на що я хотів звернути увагу, посвячення вказує на перспективу, яка очікує людину. Перспектива – це майбутнє, яке відкриває переді мною, відкривається. Тобто, якщо людина посвятила себе земним речам, друге питання – це добрі чи погані, земним речам. Її перспектива, яка очікує? Земна. Тобто, моя перспектива обмежиться моїм земним життям. По-любому. Тобто, якщо ця людина присвятила себе стати хвахівцем сильним, я роки вклав. Багато людей посвятили себе, щоб досягнути в спорті щось, ну, якоїсь висоти якоїсь. І для того, щоб досягнути висоти, вони відмовились від дуже багатьох всього, відмовились від всього або від багатьох речей в житті, щоб дійти до вершини у спорті, щоб перемогу отримати. Хтось ще для чогось, хтось хоче дуже гарним бути. Дуже багато часу проводить, може, в фітнес-клубах. Бідний, я про одного чоловіка читав, він хоче до 200 років дожити. Він після 11 вже не їсть дня. Він встає в 5 ранку чи в 4. Він ще там кучу всього робить. Він витрачає сотні тисяч доларів на своє здоров'я, бо він боїться померти і постаріти. Це для нього просто все. Він посвятив себе тому, що буде... Яка його перспектива очікує? Буде гарний, але недовго. Трошки довше, може, чи менше. Це якийсь там, я не пам'ятаю, з якої країни він, мабуть, американець. Це вони схильні до цього. Ну, все рівно він хоч поставив 200 собі, думаю, добре, що не 500 поставив років. Він сподівається, що його дієти, його оце суперздоров'я, доживе він до 200 років. Хотілося б побачити, наші внуки побачать. Ми ж не доживемо стільки. Але його перспектива все рівно тимчасова. Коли ми говоримо, що ми можемо посвятити себе вічному, у нас яка перспектива? Вічна. І Господь говорить, що ми не збирали собі скарби на землі, а на небесах. Тому в нас є перспектива вічна. Якщо ви служите Господу, ви маєте, по-перше, вічне життя. По-друге, ви маєте можливість збирати скарби на небесах. І ось ми читаємо Івана від Матвія, 16 розділ, 26 вірш. 16:26 Матвія. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але душу свою занапастить?
Або що дасть людина взамін своєї душі? Відповідь – ніщо. В нас нема що запропонувати, бо душа людини занадто дорога, цінність велику має, немає що в противагу поставити. Настільки дорога, що Ісус каже, нема в світі стільки скарбів, щоб викупити, щоб було дорожче. Яка користь, що ти багато маєш? Ніякої. В перспективі вічності пилюка. І апостол Павло, розуміючи духовні речі, пізнаючи Господа і багатство духовне, він каже, все, що я маю, це сміття. Все, що я знав, надбав, досягнув, сміття. По зрівнянню з тим, що я маю в Ісусі Христі. Ось він і порівняв. Тому, дорогі друзі, наше посвячення вказує на перспективу, яка очікує. Чому ти себе посвятив? Якщо ми посвятили себе Господу, він дійсно є на належному рівні, нас велика перспектива очікує, вічна. Іван від Луки, 14 розділ, 26 вірш, ми читаємо такі слова. Іван від Луки, 14, 26. Ісус Христос каже, якщо хто приходить до мене і не відрине батька свого і матір, і дружину, і дітей, і братів, і сестер, а при цьому і свого життя, той не може бути моїм учнем. Не відрине, тут є багато значень цього слова, воно помічене, тому що тут і не допускати, не бажати, бути байдужим, відкидати, навіть ненавидіти є тут такі варіанти. Тобто російський переклад говорить, хто не вас ненавидить. І ми можемо що сказати? Ісус Христос мав на увазі цими словами отут оцей пріоритет. Виставити правильний пріоритет. Бог не буде Богом, якщо він не буде вище всього. Бог – це той, хто вище всього. В пріоритеті людини вище всього. Немає вище Бога. Якщо він буде просто на ряду важливих інших речей або людей, то він тоді не Бог. Бог, коли він вище, понад усе. Я думаю, що в наших сім'ях немає такої практики, щоб чоловік з дружиною сів і вирішував, так, то ти мене чи дітей більше любиш? То ти батьків чи мене більше любиш? Скажи мені правду, бо буду сердитись. Ми так не робимо. Чому? Тому що ми розуміємо, що ми по-своєму любимо батьків, по-своєму любимо дітей, а по-своєму любимо чоловіка чи дружину. І особливе місце в нас в серці займають батьки, діти, чоловік або дружина. Ми можемо сказати, що я люблю і друга свого, я люблю країну свою. І ми розуміємо і розмежовуємо оці поняття. Но коли ми кажемо наряду з усім «я люблю Бога», то мається на увазі те, що Бог є понад усе. А якщо Бог понад усе, значить те, що каже Бог, буде над усім. І коли Бог на належному рівні, тоді створюється гармонія. Нема дисбалансу, гармонії, порядок, Божий порядок в сім'ї, в стосунках. Наша посвята Богові впливає абсолютно на всі сфери нашого життя. Немає такої сфери, яка не вплине, Бог не вплине на ту сферу життя. Немає. Він впливає на все наше життя. Це як будинок, в якому є господар. Він господар всього будинку. Всього твого життя. І навіть у тієї таємної кімнатки, в яку ти нікого не пускаєш. Тому ми говоримо про перспективу. І от тут написано про те, що... Давайте два місця прочитаємо. Говорячи про перспективу, яка очікує людину, яка посвятила себе Господу. Притчі, 3 розділ, 5-й. Шостий вірш написано, 3, 5, 6, ці вірші варто на пам'ять навіть вивчити. «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум свій. На всіх дорогах твоїх пізнавай Його, і Він спрямує стежки твої».
Господь спрямує твої стежки, якщо ти надієшся, покладаєшся на нього, а не надієшся на розум свій. Це принцип посвяченої людини, яка посвятила себе Господу. Він спрямує наше земне життя. І також ми читаємо Євангеліє від Матвія, 25 розділ. Тут Ісус Христос в цьому розділі говорив про майбутнє, про те, що ще не сталося, но станеться. Він про таланти говорив, про 10 дів говорив, а тоді каже 23 вірш, сказав пан його, гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, увійди в радість пана свого. Про що тут говориться? Про вічну перспективу. Бо ці слова Господь скаже, коли ми його зустрінемо у вічності. Отут він скаже тим людям, кого він запросить бути з ним у вічності. Війди в радість Господаря свого. Чи всім він це скаже? Ні. Не всім скаже, бо будуть люди, кому він скаже, я тебе не знаю. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми мали мудрість посвятити себе Господу і проявити вірність, відданість і відповідальність. І це виразиться в нашій глибокій посвяті Господу. Сьогодні проблема сучасного християнства, і вона буде поглиблюватись, поверхневого християнства, коли ми заточені на земному, а не на Божому. Фокус наш не туди, а весь в землю. І нам потрібно час від часу переглядати своє життя, свої цінності, переглядати те, як я реально живу. І Господь хоче, щоб ми сьогодні знову переглянули і були тими Божими рабами, яких дійсно цікавить Боже. Те, що Бога цікавить, цікавить мене. Чому? Бо ми на одній сторінці з ним. Бо ми на одній площині з ним. На одній хвилі. Чи є ти вірний, відданий, посвячений Богу? Твоє християнство, чи можна сказати, що я вірний, відданий і відповідальний, бо я посвячений Господу? Чи посвятив по-справжньому ти своє життя Господу? Коли ми дивимося, як описували в Старому заповіті автори царів народу Божого, часто зустрічалося, коли згадується про царя, серце його не повністю було віддане Господу. І він так, трохи Богові, трохи ідолам. Були такі. А були такі моменти, коли описувалось про якогось царя, і каже, серце його було повністю віддане Господу. Хай Господь благословить, щоб ми так посвятили своє життя, щоб Господь сам сказав, його серце чи її серце повністю віддане мені. І колись ми почуємо, війди в радість Господаря свого. Це самі приємні слова, які може хтось уявити, бо це відкриває вічну перспективу. Те, що сьогодні маленьке ми можемо зробити для Господа, воно є дуже велике в очах Божих. Оте маленьке, що ми можемо в служінні зробити, але з вірністю, з щирістю, воно буде велике в очах Божих. Хай Господь допоможе нам розуміти, виконувати ці слова. Амінь.